Broadcasting live from your city. That's 107.3 on the FM dial. Музика твого міста. Інформатор. Шановні друзі, ви слухаєте Інформатор FM і нашу найкориснішу передачу на здоров'я. Більшість із нас ведуть малорухливий спосіб життя, сидяча робота, відсутність фізичних навантажень, ну і, звичайно, шкідливі звички. Низький рівень фізичної активності у комплексі із палінням, алкоголем, неправильним харчуванням та шкідливими звичками дає колосальний ефект. Поганий, до речі. Підвищений рівень цукру, холестерину, ожиріння, артеріальна гіпертензія та безліч інших проблем – ось наслідки сучасного способу життя. І не дивно, що серцево-судинні захворювання тримають лідерство у рейтингу смертності як серед українців, так і серед жителів інших країн. Сьогодні з нами у студії Маргарита Чужа, сімейний лікар, і разом ми спробуємо розібратись, чи дійсно малорухливий, бачите, навіть заговарюватись, починає малорухливий спосіб життя, може спричинити розвиток серцево-судинних захворювань. Вітаю. Добрий день. Існує думка, що низький рівень фізичної активності є одним із факторів ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Та й дійсно, дивлячись на спортсменів або просто активних людей, хочеться позаздрити їм. Прекрасне самопочуття, відмінна форма, мабуть, мало хто із них скаржиться на тиск. Як ви вважаєте, це все завдяки спорту чи ні? Що би я хотіла сказати по цьому поводу? Дійсно, по рекомендаціям Всемирної організації ВОЗ, физическая активность, точнее ее низкая физическая активность является независимым фактором риска развития сердечно-сосудистых заболеваний. Но хотелось бы отметить разницу между занятиями спорта и просто малоактивным способом жизни. Я думаю, мы в течение передачи разберем эти разницы. Тобто маєте на увазі, що малорухливий спосіб життя дійсно може спричинити розвиток серцево-судинних захворювань, і чи можна шкоду від малорухливого способу життя порівняти із шкодою, що завдає там, я не знаю, паління, алкоголь чи жирна їжа? Да, дійсно, повторюсь, это является таким же, по сравнению с курением, с некачественным образом питания, то есть действительно малоподвижный образ жизни стоит наравне с другими вредными факторами. А от якщо, до прикладу, в людини повністю відсутні шкідливі звички, але при цьому вона веде малорухливий спосіб життя, сидяча робота в офісі, там скрізь пересувається на автомобілі, типовий житель мегаполісу, типовий житель нашого Дніпра, в якого фізична активність зведена до мінімуму, при такому способі життя є в нього ризик отримати серцево-судинні захворювання? У нього, к сожалению, є всі способи. Він дійсно є клієнтом, скажем так, в последующем на сердечно-сосудистые заболевания, но еще такой момент, что не только даже малоактивный образ жизни приводит к сердечно-сосудистым заболеваниям, это также приводит к ожирению, к сахарному диабету і навіть онкологічним заболіванням. Отже, фізична активність необхідна нам у будь-якому разі. Да. Угу. А який рівень фізичної активності повинен бути у людини працездатного віку? По останнім рекомендаціям, звісно ж, желательно, щоб середньостатистичний людина проводив як мінімум 2,5, а то і 5 часов в неділю в інтенсивних нагрузках. Если же как бы хочется сократить это время, то нужны нагрузки высокой интенсивности хотя бы там как минимум 1,5-2 часа в неделю. Дивлячись на всякі електронні гаджети, які допомагають нам займатися спортом і кажуть, що ти засидівся, давай вставай, 10 тисяч кроків на день – це універсальна норма? Чи можливо скоротити цю норму, якщо в людини немає змоги кожного дня проводити таку відстань? Это не является универсальным такой нормой, рекомендуется как минимум хотя бы приближаться к этой норме, но это все зависит от возможности человека и, конечно же, от исходного состояния здоровья человека. То есть это не является такой нормой, догмой, но стремиться к этому нужно. Угу. Тобто
якщо до цього прагнути, то, можливо, це треба робити поступово. Спочатку, там, я не знаю, 15-20 хвилин, потім можна привчати себе кожного дня гуляти, навіть бігати 1-2 години, але на початкових етапах це все ж таки складно. По собі знаю, як буває тяжко після роботи змусити себе вийти взагалі на прогулянку. Тому цікаво, а що б ви порадили людям, яким важко приділити хоча б 10-15 хвилин для такої прогулянки? Ну, конечно, я все-таки рекомендую в любом случае выделить это время. Почему? Потому что это не только полезно для сердечно-сосудистой системы, а это полезно даже для психологического здоровья человека. Поэтому обязательно нужно хотя бы как минимум пройтись после работы к дому, потихонечку увеличивать расстояние, где-то подальше ставить машину. Друзі, вмикайте інформатор FM у своїх навушниках та ходіть, бігайте, займайтеся спортом. А щодо оцих всіх електронних гаджетів, популярних різноманітних мобільних додатків, вони показують пульс, температуру тіла, кількість кроків, програму навантажень. Як ви вважаєте, ці додатки дійсно допомагають вести активний спосіб життя? Ну, я считаю, что это во всяком случае однозначно мотивирует человека, он пытается достигнуть каких-то норм, возможно, даже где-то молодежь в этом соревнуется, поэтому, ну, не обязательно это использовать, но если это помогает человеку достичь своей цели, то, конечно, пожалуйста. А які б види спорту ви порадили для тренування серцевого саме м'язу? Ну, конечно же, рекомендуются интенсивные нагрузки в плане, чтобы тренировались все группы мышц одновременно, чтобы это были какие-то ритмически повторяющиеся движения, и не, ну, как бы, чтобы это все продолжалось, ну, как минимум 15, а то 30 минут. Этого достаточно для как раз начала тренировки сердечно-сосудистой системы. Что это может быть? Это могут быть аэробика, это могут быть танцы, это могут быть йога, пилатес, ну, всевозможные такие. А скільки разів на тиждень ви порадили б займатися спортом, тренуватися, і, можливо, краще робити потрошки, але кожного дня? Ну, здесь уже будет все зависеть от того, от возможностей человека. Поэтому, если есть возможность, то желательно, конечно, каждый день по 30-40 минут. Если нет такого, то хотя бы 3-4 раза в неделю по 1,5-2 часа. Угу. Зараз дуже модним стало займатися силовими тренуваннями в залі. Майже кожен третій прагне мати атлетичне тіло, особливо це стосується чоловіків, по собі, знову ж кажу. А чи не шкідливі такі тренування для серця? Для конкретно серця це не являється вредним, но опять-таки нужно смотреть от исходного уровня состояние здоровья человека, потому как есть на силовые упражнения есть противопоказания, та же гипертония, вопросы со зрением и так далее, они могут, конечно, на фоне силовых нагрузок усугубиться. Еще такой момент, что во время силовых нагрузок, конечно, когда все хотят, чтобы мышцы росли быстро, они, к сожалению, растут не очень быстро, поэтому люди пытаются добавить всевозможные протеины и какие-то другие биологически активные добавки. Это ни в коем случае не нужно делать. Поэтому лучше минимализировать какие-то физические такие вот тяжелые нагрузки, больше отдать предпочтение кардионагрузкам. То, як у старому прислів'ї, що занадто, то не здраво. Так? Точно. Ну і наостанок, що б ви порадили робити людям, які вже мають серцево-судинні захворювання? Ну, конечно, бы хотелось, во-первых, чтобы они не лечились самостоятельно, не лечились у фармацевтов, чтобы они хотя бы раз, а то и два раза в год приходили к семейному врачу для дополнительных консультаций и для дополнительных, для помощи, чтобы им подобрали те же физические нагрузки, рацион, чтобы они могли задать свои вопросы и получить ответы. Величезне дякуємо за змістовні відповіді. Ну, а з вами по традиції зробимо висновки. Отже, фізична активність потрібна нам не лише для того, щоб тримати себе у гарній формі, а за допомогою регулярних фізичних навантажень можна аж на 30% знизити ймовірність розвитку серцево-судинних захворювань. А це щонайменше плюс 10 додаткових років життя. І з нами була Маргарита Чужа, сімейний лікар. Величезне дякуємо вам за спілкування. До зустрічі і, шановні наші слухачі, залишайтесь здоровими. Broadcasting live from your city. That's 107.3 on the FM dial. Музика твого міста. Інформатор.